Україна завжди захищає себе і здобуває те, що потрібно. І навіть тоді, коли хтось сумнівається, ми не здаємось, а переконуємо та боремось. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Німецькі друзі нашого міста продовжують підтримувати та допомагати кременчуцькій громаді. У цей раз до Кременчука надійшов гуманітарний вантаж із зимовим спецодягом та взуттям з Гельзенкірхена. До Кременчука надійшов гуманітарний вантаж від німецького міста Гельзенкірхен. Це повний комплект зимового спецодягу для працівників комунальних підприємств. Куртки, шапки, фліски, штани, термобілизна, шкарпетки та робочі рукавиці, а також взуття. Ця допомога точно стане в нагоді кременчуцьким комунальникам під час виконання робочих завдань, а також у разі надзвичайних ситуацій. Отримали гуманітарну допомогу від наших партнерів, від міста в Німеччині. Гельзенкірхен. Ми дякуємо всій громаді Гельзенкірхена за підтримку міста Кременчука, за теплий одяг, який надійшов зараз, і за величезну моральну підтримку всієї їхньої громади нашого міста. Хочу передати особисту подяку меру міста Гельзенкірхен пані Карін Вельге за величезну підтримку Кременчука. Варто зазначити, що це вже не перша допомога нашому місту від німецьких друзів. До цього гуманітарного вантажа Гельзенкірхен передав кременчуцьким лікарням генератори. Це обладнання забезпечуватиме сталу роботу медичних закладів міста у разі можливих відключень електроенергії. Німецьке місто Гельзенкірхен – справжній друг кременчуцької громади. Дякуємо за постійну підтримку та відчутну допомогу у такий складний для нашої країни час. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Вчора у вечірній час в Кременчуці пролунав потужний вибух. Він виявився не пов'язаним із військовими діями. Причиною його виникнення стала аварія на одному з промислових підприємств міста. Що відомо про результати інциденту станом на сьогодні, дивіться у нашому наступному сюжеті. Вибух на одному з підприємств міста пролунав учора близько 8 години вечора. Його потужність відчули мешканці багатьох районів. За кілька годин інтернетом почали ширитися фейки щодо забруднення повітря в місті. Начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін на сайті Полтавської ОВА повідомив, постраждалих немає, на місці працюють усі відповідні служби і з'ясовують обставини події. Сьогодні на сайті Кременчуцької міської ради оприлюднена інформація про те, що за результатами вимірювання радіаційний фон не перевищує допустимий рівень гамма-випромінювання. Моніторингові спостереження проводилися за допомогою трьох стаціонарних постів, які знаходяться в межах молодіжного та на перетині санітарно-захисних зон підприємств північного промвузла, а також за допомогою пересувної муніципальної екологічної лабораторії. Стаціонарні пости здійснюють цілодобове спостереження та показують зміни якісних показників забруднення атмосферного повітря. Рівень забруднення за всіма показниками відмічений нижче гранично допустимої концентрації максимальної разової, тобто перебувають в межах норми. За жодними показниками перевищень виявлено не було. За даними лабораторії спостережень за забрудненням атмосферного повітря Кременчука, показники всіх сполук та матеріалів у повітрі перебувають в межах норми. Довіряйте лише перевіреній інформації. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини. Бути в курсі тенденцій штучного інтелекту є надзвичайно важливим. Ці знання дозволяють вам досліджувати нові можливості, адаптуватися до нових викликів і активно сприяти розвитку сфери ЩІ. Як ChatGPT змінив сферу кібербезпеки, дізнаєтесь у наступному сюжеті. З відкриттям штучного інтелекту широким масам зміни торкнулися майже кожної сфери життя людей. Кібербезпека дуже важлива в епоху цифрових технологій. Так званий AI, тобто штучний інтелект, кардинально змінив підхід і до основ безпеки. Вже є відомі приклади того, як завдяки новим технологіям, включаючи ChatGPT, кіберзлочинці автоматизують та масштабують свої атаки, роблячи їх ефективнішими. Наприклад, якщо я кіберзлочинець і тільки починаю, я справді добре вмію працювати в мережі, я справді добре вмію проникати в мережі, але я погано вмію писати код програм-вимагачів, я можу заповнити цю прогалину в знаннях за допомогою такого інструменту, як ChatGPT. Знаєте, ви можете додати туди код, і ChatGPT пояснить вам, що цей код робить. І вони таким чином можуть, наприклад, розробити програмне забезпечення вимагач, яке вже існує. Але з іншого боку, штучний інтелект та машинне навчання допомагає організаціям з кібербезпеки зміцнити захист та зняти навантаження зі спеціалістів. Інструмент
інструменти на базі цієї технології дозволяють автоматизувати рутинні завдання у сфері безпеки, звільняючи час експертів для найважливіших завдань. У кібербезпеці ми вже активно використовуємо штучний інтелект для розроблення способів виявлення загроз і роботи з ними. Я думаю, що такі інструменти, як ці, також будуть використовуватися. Вони будуть допомагати в цьому. Один із способів, який ми можемо це зробити, ми вже це бачимо, це допомогти скоротити розрив у навичках кібербезпеки. До 2030 року, за світовими тенденціями, 30% завдань будуть автоматизовані за допомогою технології AI. Тож будьте більш обачними з особистою інформацією, яку ви залишаєте в інтернеті. Ваш контроль – це ваша кібербезпека. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Минулого тижня гурт «Probus & Hardy» спільно з українською співачкою Тіною Кароль випустили спільну композицію до прийдешнього Різдва. Тепер на всіх офіційних платформах можна почути оновлену версію стародавньої української різдвяної щедривки «Ой, сива етая зозуленька». Про історію створення розповів фронтмен гурту «Probus & Hardy» Артем Ткаченко. Подробиці – далі. Напередодні різдвяних свят гурт «Probus & Hardy» порадував своїх шанувальників виходом нового треку. Спільно з українською співачкою Тіною Кароль музиканти записали нову версію звучання стародавньої української щедрівки «Ой, сива етая зозуленька». Якось так звела нас судьба з Тіною Кароль і виникла ця робота, тому що в неї є цілий проєкт різдвяний, і він був зроблений і записаний дуже давно. І от якось так ми зрозуміли і відчули один одного, що треба спробувати зробити такий проєкт, і зробили. І хотілося показати саме етнику, саме те, як взагалі виглядає перше джерело української етнічної музики, і нову електронну музику, так, щоб воно максимально виглядало супер-класно і супер-неочікувано. І створили таку колаборацію, ну, я вам скажу, що я дуже задоволений цією роботою, і як воно вийшло по факту в фіналі. Весь вільний час між виступами артисти присвячували роботі над різдвяною композицією. Було кілька версій оновленого звучання, але музиканти зупинились на найкращій, на їхній погляд. І тепер кожен може насолодитися новим звучанням давно відомої всім різдвяної щедрівки на всіх офіційних музичних платформах. Від перемовин пройшло буквально декілька днів, тому що дуже швидко все робилося і намагалися, знов ж таки, бути більш емоційним в музиці, тобто не якісь клішейні історії, а знов ж таки, як відчуваємо. І вся робота була зроблена десь за тиждень, і були навіть перерви на концерти, але просто команда дуже, і її команда, і наша команда, ми дуже сильно намагалися все встигнути, і весь час, який в нас був вільний, між ми виступимо максимально ми використовували для того, щоб цей проект відбувся. За словами фронтмена гурту «Probus & Hardy» Артема Ткаченка, ідея поєднати етнокод з актуальним звучанням сьогодення була вже давно. І нарешті українці отримали у подарунок до свят різдвяну композицію. Я впевнений, що на 100% треба давати нове звучання всім українським трекам, старим і взагалі етно, тому що це наше коріння, це перше джерело. І зараз особливі часи, і ми маємо відчувати цей зв'язок між зараз, ми тут, і те, що було дуже давно. І це дуже важливо, тому що це наше коріння, наше джерело, це ми і є. І це ми маємо розуміти, а музика нам може допомогти. Тому це супер класно використовувати супер класичні українські твори, перероблюючи їх, даючи їм нове життя і продліваючи таким чином взагалі просто саме життя цим творам. Фронтмен гурту «Probus & Hardy» Артем Ткаченко зазначив, що, можливо, в подальшому гурт також співпрацюватиме з Тіною Кароль. Не хочеться відпускати її, якщо чесно, і мені особисто дуже хотілося зробити ще трек або декілька з нею спільної роботи, тому що вона дуже талановита і вона, ну, мені здається, і їй є що сказати в нашому стилі, і нам є що показати, ну, як поєднати її вокал, її енергію з нашою музикою. Тому я думаю, що ми приложимо багато, все, що можна, зробимо, але ми були б щасливі від того, щоб
ця з'явилася така робота. З виходом нового треку гурт «Probass & Hardy» привітав міський голова Віталій Малецький на своїй сторінці у Фейсбук, а також подякував за щиру любов до України і за те, що своєю творчістю гурт прославляє наш рідний Кременчук. Надалі гурт плідно працюватиме, і вже на січень заплановані релізи нових треків. Цей рік ми ставимо собі за головне ці релізи. Також, звісно, будуть багато турів і багато гастролей і виступів, але ми для нас принципово в цьому році висказатися з музичної сторони, тому що багато чого ми просто залишали в демках, ну, тобто не доводили ці треки до кінця, тому що багато було роботи. Зараз ми все доведемо до кінця, і я вам скажу, що ми плануємо вже перші релізи вже в січні. Тому, будь ласка, шукайте нас в соцмережах, доєднуйтесь до нас, і що, побачимось. Probass & Hardy з вами. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини. Вихідними у Кременчуці відбулась презентація книги Валентини Крамаренко «Пригоди Альки і Вальки у них вдома в Україні». Книга розповідає про пригоди дівчат у їхньому рідному місті Бахмуті до початку повномасштабного вторгнення. Подробиці – далі у сюжеті. Ми з Алькою ходимо у третій клас, тільки у різні школи. Майже кожного ранку Алька біжить до Кулинічів за свіжою випічкою для батьків і кричить на увесь двір «Валь, Валь!», намагаючись докричатись до четвертого поверху, де я живу. Так починається одна з історій про дівчат з Бахмута у книзі Валентини Крамаренко «Пригоди Альки і Вальки у них вдома в Україні». Презентація книги відбулася в одній з бібліотек Кременчука цими вихідними. Пригоди двох дівчат молодшого шкільного віку, які живуть, в принципі, в місті прикордонному, Бахмут, які дійсно дуже цінують цю свою дружбу, і навіть коли у них дружба не виходить, вони все одно знаходять можливості повернутись до неї, уступити одна одній і цінують одна одну як особистість. Працювати над книгою Валентина почала влітку. І на сьогодні книга вже є в електронному форматі. І я взагалі всіх прошу, хто що може, робіть, діліться своїми історіями або історіями, які вам близькі, для того, щоб залишати їх в нашій культурі українській. Під час презентації авторка зачитувала уривки про пригоди дівчат Альки та Вальки. Один з розділів був про те, як дівчата закопували секретики та шукали для них місця. Колись Алька прибігла і розповіла, що розкопали їх секретики. Вони почали шукати місце, де можна його переховати. І, звичайно, вони шукали таке менш там залюднене місце, тут описано, де це вони знайшли. Слухачі також поділились історіями зі свого життя, пов'язаними з подіями книги. У мами були сережки дуже красиві, чеські, з чеського скла, на закруточках, і серебра ці були, і ці кольорові камінці були і сховали. І от що я зробила? Треба було закопати два секретика з подружкою. Викопуємо дві ямки. Одну сережку я даю їй, одну собі. Беремо якісь скельця кольорові. І ми оце закопуємо. І щось ми неділі через дві пішли розкопувати. І секретиків нема. Книга створена не лише для розваги, а для того, щоб навчити дітей поважати та цінувати нашу спадщину. А також, простими словами, розказати історію України з 2014 року через пригоди маленьких дівчат. Реальна історія – це наше життя. І, звичайно, воно нам залишає моменти для того, щоб надихнутися і поділитися з іншими. І, звичайно, така ситуація, яка зараз опинилася Україна, збройна агресія Російської Федерації. Перші, хто відчувають на собі цю невизначеність, цю зибкість реальності – це діти. Відвідувачі бібліотеки залишились задоволені презентацією та самою книгою і залишали лише найкращі відгуки. Ця книга чудова, тому що так, вона і висвітлює історію, реальну історію, сучасну історію, але також про дружбу. Дуже легко написана, ось, ну, дійсно класна. І я вважаю, що Валентині Олександрівні дійсно треба її випустити, і великий плюс, що вона художниця, вона може сама її ілюструвати так, як вона бачить цих дівчат. Я думаю, ця книжка не просто повинна випуститися, а навіть повинна десь в п'ятому класі діти повинні її читати. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Час різдвяних свят вже на порозі. Період, коли оселі наповнюються особливим настроєм та очікуванням святкувань. Згідно з віковою традицією, святкування Різдва розпочинається ще увечір напередодні свята, коли люди готуються до нього як духовно, так і матеріально. Як приготувати найсмачнішу різдвяну страву по-сучасному – у наступному сюжеті. Уже з самого ранку святого вечора повітря наповнене ароматами та затишком. Однією з найголовніших та традиційних страв, яку готують, є куття – символ об'єднання, здоров'я та достатку. Традиційний рецепт знайомий кожному. Готується вона з пшеничних зерен, які попередньо замочують та варять до повної готовності. Після цього додають мед, горіхи, сухофрукти. Зазвичай головними складовими є волоські горіхи, мигдаль та чорнослив, а також спеції, наприклад, кориця та ваніль. У деяких регіонах додають мак, який символізує щасливу долю та спокій. Готову кутю заливають медом або вареним сиропом для підсилення смаку та аромату. Хоча традиційний рецепт куті не змінюється протягом століть, майстерні господині з роками додають свої унікальні інгредієнти, роблять страву особливою. Вибір зерен, ягід, горіхів чи варення є необмеженим. Все залежить від уподобань. Існують варіації з використанням різних видів зерен. До традиційної куті з пшениці можна додати інжир, курагу, м'які в'ялені груші або апельсинові цукати. До куті з перловки кулінарні майстри радять додати сушені ягоди, лимонний сік та мак. Гарним доповненням до куті з булгуром буде сушена журавлина, родзинки та сік лайма. Цікаве та незвичне поєднання. До куті з кіноа радять додати чашку мигдалевого молока, щіпку меленого сухого імбиру, мускатного горіха, родзинки, сушену журавлину або інші сухофрукти. Варто експериментувати з поєднанням продуктів та обрати рецепт на свій смак. Навіть у сучасному світі, коли технології розвиваються швидкими темпами, традиція приготування куті зберігає свою вагу. Ця страва не лише нагадує про минулість та традиції предків, а й об'єднує родини, даруючи тепло та спокій у цей святковий день. Марія Плохотна, Кременчуцькі новини. Наближаючись до Нового року, кожна дівчина гортає сторінки модних журналів, прагнучи знайти ідеальний образ для святкового вечора. На порядку денному – святковий макіяж. Тож, які варіанти пропонують візажисти, дізнаєтесь далі. Новий рік – час для сяйва, магії та бездоганих образів. За східним гороскопом, 2024 рік – рік зеленого дерев'яного дракона. Тож, аби задовільнити його, треба з обережністю підбирати кольори для свого святкового образу. Задобрити зеленого дракона можна смарагдово-зеленим кольором, жовтим, або більш класичним для нас – золотим, сріблястим, білим та червоним. Не рекомендується використання кольорів темного шоколаду, темно-жовтого, чорного та синього. Макіяж – невід'ємна частина святкового образу кожної дівчини, тому візажисти пропонують наступні варіанти. Аби завершити ваш святковий макіяж, я можу запропонувати вам два варіанти. Перший – більш яскравий, зелений, з використанням трендового достатку румян та рожевої матової помади. Другий – трохи спокійніший, золотий, з використанням чорної графічної стрілки та блиском в тон тіней. Також не забувайте про використання дрібнодисперсного шимеру у будь-якому макіяжі. Якщо вам сподобався будь-який варіант макіяжу, проте ви не впевнені, що зможете повторити його самостійно, розгляньте можливість звернутися за допомогою до фахівця у цій справі. Візажисти з радістю допоможуть не тільки відтворити ваші побажання, а й підібрати макіяж за вашим кольоротипом. Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Вже 7 січня у міському палаці культури своє неймовірне льодове шоу представлять зірки цирку «Дю Солей». Деталі та де придбати квитки – дивіться у наступному матеріалі. «Хогвартс Холідейс» – унікальна постановка на межі фізичного театру та цирку, комедії та магії, що поєднує циркове мистецтво та фігурне катання в єдине шоу на льодовій арені, яка спеціально створюється на сцені. І вже 7 січня уся ця магія завітає до міського палацу культури. На кременчужан чекає розповідь про магічну історію світу Гаррі Поттера та його друзів. Артисти циркового шоу вразять акробатикою та унікальними навичками фігурного катання. А інтерактивні ефекти, вражаюча візуалізація та світловий дизайн заворожить кожного глядача. Встигніть придбати квитки на сайті «Інтернет-білет» та у касах нашого міста і насолодитись цим неймовірним шоу. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини. Слава всім, хто б'ється і працює заради нашої незалежності. Слава Україні!